Так, і що? Куди ми поїдемо? Кому ми бахнемо по голові? Музику чути хоч, а то вона така тихенька, що я навіть не знаю, чи її чути взагалі. Привіт, Єто. Чи ти чути? Добре. Що граєш в танки? На даний час в танки. Ні, це не мене під вікном світять. О, привіт. Ох ти ж, ліфт. Дякую, ліфт. Дякую, Андрій. Дякую вам за подаруночки. Радий вітати. Названня? Це бабаха зараз на даний момент. World of Tanks. Що значить ігнор? Нічого там не ігнор, все нормально. Просто я не все це і не все можу встигнути побачити, люди. Ви ж маєте совість. Чути, чути. Би я хотів вас заігнорити, я би заігнорив би, повірте мені. О, можна з тебе сфоткати, але він щось не влазить. Слемчик, там можна за грошики набить 1000. Погугли. Ненормальні танки, не арта. Щось середнє, бабаха. З Новим роком, Андрій. Першу десятку. Бум. На нах. З Новим роком, блядь. 1900. Ой. Першу десятку, я не знаю, блін. Можна всю качати, як вона називається. Вазіка 55-го, непоганий, ніби як. Подаруночок, оцей він там зрадів, блін, на все ХП. 1973 просто в табло. Ліг, дякую. А, хартоводом смердить. Аж протрезвів. Да, бабаху зараз. А бабаху? Ну бабаха, вона дуже ситуативна. На, не попав. Добре. Перезаряджаємо фотоапарат. Де твій топ? Я не знаю, де він ліфт. Тебе цей. Далі буде з Різдвом, як у мемі. Ну да, 100%. Дякую, ліг, за подаруночки. Де цей дружбан на батшаті? Я хотів би з ним привітатися. На фул. Привіт, Вася. Прошлий бой попав на бабаху, за той час попав в люк з тебе, та-да. А давно почав, недавно почав грати. З Новим роком, Вася. Всіх з Новим роком, народ. Всіх вітаю. Всіх з Новим роком. Всім гарного настрою. Їдемо направо, переїдемо. То тут є БР, може настріляти по дупі. Неприємно. Опа, бат поїхав, як невчасно. Тоді з Пасхою. До Пасхи ще трохи рановато. Їдемо з цими хлопцями, привітаємося. Так гарно бортом стоять. Гарна шапочка, дякую, дякую. Спеціально беріг її на новорічну ніч. Не видно нікого. Ні. Нема кого сфоткати. Їдемо бабаху, може, сфоткаємо. Там ще десь Юди стусує. Там мої кочегари пічку палять, а стрілять нема по кому. Ой, братан, іди вон. Ей! В смислі не влучив броню? Алло! У мене снаряд більше, як в нього танк. Ти вернувся, вітаю, ще раз. Кріт. Та Даблін, в каток попав. Капець, везучий гівнюк на К-91. Я його зараз тут зловлю все рівно. Там просто його десь бабаха ззаду криє, я би не хотів від неї в табло вигрібти. Кай, 121-й дурачок. Ой, дурачок, ой, дурачок. ВГ посчитали, що там вітер сильний, снаряд скосило, та точно, блін. 100%. Що у нас там? Там нікого. Треба цього чувака зацілить, бо він тут зараз може проїхати. Шкода, міг без нього там під 1500 збрить.
Ігнориш, да не ігнорю тебе. На нах. Сашко, не було твоїх повідомлень, нікого я не ігнорю. З Новим роком. Друже, ти що, в смислі ігнорю? Я зараз особисто піду прогорну. Ігнорю тебе, да не ігнорю тебе. Я не можу всіх побачити, вас багато, ви пишете. От. Я з тебе один зламав клаву. Може не було якось повідомлення? Я бачу. Вже пишеш п'яний? Не пиши п'яний, пиши тверезий. З Новим роком, Алекс. Забаньте, будь ласка, Алекса, хто-небудь. Сергеєвича. Якщо є хтось з модерів. Аж кажу, там TikTok живе своїм життям. Апнув Є100. Є100 це... Ой, в смислі свічусь. Дякую. Як з YouTube добре один. Я один і мої повідомлення не прогавиш. Та да, блін, це точно. Дякую, Сашко, за гарні слова. Що скажу про об'єкт 27? Він прикольний. Він динамічний. Він досить точний. Так що рекомендую. У мене є. Непоганий. Хто-то десь юди стоїть, мене світить. Сорян, я не один. Тік-тік, схоже, не теж сіткує п'яколо. 100%. Не переживай, Сашко, все нормально. Все ок. А от він де катається, гівнюк. На юдосі. Що, думаєш, самий хитрий чи що? А ну, стій, друже. Стій. Чекай, навожу. О, а, нах, звідси пішов. Фоточка. З Новим роком. Давай, Сашко, гарного тобі відсвяткувати. Не забудь там аптечку завтра. З Новим роком. Привіт, Колі, я бачу тебе на ютубчику, бачу. Привіт. Нормально, 1300 в табло. Піде. Смачно. Так, десь тут бабаха стоїть. Ой-ой-ой. Мене в рейтингу знов там перекидує. Туди-сюди. Думаю, йому сподобалася ця гра. Та, да. Добре, Сашко. Ми будемо чекати і надіятися, що з тобою буде все добре. Що, бабаха стоїть тут, як думаєте? А, давай перевіримо. Бам. Нема. Не свічусь. Може від'їхала. Думаю, йому не сподобалось. Йому від 100% ця гра подобається, так як всім нам танкістам. Якісні фото виходять. Та-да. Дуже добрий фотоапарат, дай в оренду. Так викачай, Коль. Там нема проблем. Ну рідко, коли на бабасі щось залітає нормально. Їдемо вперед, тут уже немає чого стоїти. Наш потяг гонив вперед. Народ, не забуваємо підписуватися. Всіх з Новим роком. І тапаємо по екранчику. Що, музичка хай-нехай буде така, чи все-таки рок якийсь поставить? Всім добре, є далі відмічати гарних боїв, поменше оленів. Дякую, Ляш, з Новим роком! Опа! ТВП знайшовся. Пацан! Фоточка! З Новим роком. Невчасно засвітився, чувак. Я коли на стандарті засвітився, мене бабаха ваншотило фул. Да, буває таке. Музики на ютубу нема, бо на ютубу авторські права забанять. Тільки в тіктоку музичка. О, бабаха, слухай. А ну стопе, він зараз буде десь тут проїжджати. Чи не буде? Не хоче, да? Я прикрию цього чувака. Прикриваю.
Треба виставитися так, щоб я бачив, коли цей чувак виїде. Десь отак. Угу. Да, десь отут він має засвітитися. Не раніше, не пізніше. А ну, давай вперед. Під'їжджай, бабаха, давай. Я б ще йому 1700 видав. Під розписку. Про невиїзд. І так норм, та-да. Ну, на ютубі якість за те дуже висока. Так, а це що там за пасажир? Блін, ми через бабаху Лео тупо не можемо пройти, бо... нас там шотний уже цей чувак. Я не бачу скільки хп. Стоп, він проїхав. Де він? Чого його провтикав? В ангар нах. Бу-га-га-га-га. 1300. Новорічні фотографії танкістам. Викаталось воно, блядь, за моїм 62-м. Ніхрена. Що, їдемо тепер ліво ще? Поздоровим з Новим роком. Чух. Новогодня фотосесія, це точно. Де Лео? Що, свалив? Окей. Їдем. Він отут має десь бути. Або арта мене світить. Варіанта 2. Да, він тут стоїть. Він шотненький. Уті, моє маленько, ходь сюди. Чух. О, дерево повалив, гля. Що думаєш, розумний? А мене фул хп, я можу його просто протанчити один шот, покін. Так. Бувай. 5 фрагів, воїна би забрати. Тринадцять секунд. Thank you, World of Tanks. Happy New Year. А, ти ж падлюка на С7. Це гівно там простояло весь бій. Прокрисилось і забрала мого воїна. На фото тільки олень. Так і да. Thank you, World of Tanks, for good words. Thank you. О, майстер. Прикинь. Нормально. Ми починаємо новий рік з майстра. На бабасі в мене ще не було майстра. World of Tanks, thank you for the gift. Кинжальний вогонь. Нормально. Що я зробив? Знищить 3 одиниці. 4000 дамагу. Перемогти вижити. Нормас. Так точно. Ну і що? 6700 дамагу. Майстер 5 фрагів. Лайкоси і підписочки.